Слизькі вихідні. Грудень приніс чимало клопотів водіям та пішоходам. Зокрема, наша знімальна група вирішила перевірити, якою є ситуація у Бродівській та сусідніх територіальних громадах. Увага на екран. Хіба що дорогою іти, бо по тротуару неможливо йти. Сніговий циклон, що накрив Україну, не оминув наш та сусідній райони. Початок грудня кинув виклик комунальним службам, працівникам ДСНС і просто мешканцям, які змушені були ходити з великою обережністю, щоб не травмуватися. І хоч працівники комунального підприємства «Броди» посипали центральні дороги міста, бічні вулиці перетворилися на ковзанку, особливо для водіїв. Дощ у поєднанні з морозом перетворили дороги міста Броди на суцільний лід, а тому ризик травмування пішоходів збільшився в рази. Криком душі став пост депутатки Бродівської міської ради Еріки Кожелюк, яка неодноразово нарікала на бездіяльність працівників комунального підприємства «Броди». Комунальне підприємство «Броди». Зробимо опитування щодо доріг і травмувань. Нехай громада оцінить вашу роботу. Суто я з 12 палів ставлю 3. Не дякуйте. Лише після гнівних коментарів у бік влади з понеділка працівники комунального підприємства «Броди» взялися розчищати дороги. Збоку це називається так. Поки пост не опублікується, міський голова не перехреститься. Звісно, це все сарказм, але коли мова заходить за безпеку людей, стає несмішно. Я так підозрюю, що їм глибоко до одного місця ваші проблеми, їм аби бабосики гребте. Цікаво, скільки спишуть на чищення доріг і тротуарів. Не стрижіть нігті на ногах, будете мати зачіпку. Дуже, дуже слизько. Слизькою виявилася дорога не лише в Бродівській громаді, а й в Крупицькій. Тут у самому Крупці нашу машину розвернуло на 180 градусів, їхати було вкрай небезпечно. Двояка ситуація у Заболоцівській громаді, зокрема занесло на узбіччя нашу знімальну групу у селі Лучківці. Натомість у Підгірцях ситуація інша. Тут дорога, що веде до Підгорецького замку, розчищена, так само, як і шлях до Золочева. Попрацювали плідно і якісно усе розчистили. В порівнянні із Бродівською громадою кращою ситуація є в Радивилівській громаді. Зокрема, тут комунальні служби попрацювали на славу. Повертаючись у Броди, розчищення вулиць таки розпочали. Звісно, було видно, що працівники комунального підприємства «Броди» прикладали усі зусилля для того, аби розчистити дороги, проте і до сьогодні ситуація залишається невтішною, особливо на околицях міста. Попри все, є ризики травмування пішоходів, а тому ми просимо бути обережними на дорогах та тротуарах. І пам'ятайте, що з приходом відлиги є ризик обвалу снігу та бурульок із дахів будинків. Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди онлайн».